Бізнесмени Закарпаття отримують доступ до спрощеного кредитування та нові можливості для розвитку. Саме це передбачає меморандум, який днями підписали Закарпатська ОВА та Ощадбанк. Меморандум передбачає кредитування малого та середнього бізнесу за доступними відсотковими ставками. Це дасть можливість підприємствам розвиватися та підтримувати економіку регіону. Доступні кредити у нас є і не такі великі, скажімо так, відсоткові ставки, те, що ми можемо надавати. І це буде наш внесок в розвиток регіону і в нашу загальну перемогу. Лише завдяки державній програмі доступні кредити 5, 7, 9% через Ощадбанк місцевий бізнес цього року отримав понад 160 мільйонів гривень. Програми существують, продукти существують, фінансування є. І всі, любі клієнти малого і середнього бізнесу, вони можуть до нас звертатися і отримувати фінансування вже зараз. І ми це робимо. Наприклад, з початку агресії ми видали 126 мільйонів гривень тільки в Закарпатському регіоні. І ми маємо зараз десь 360 мільйонів кредитного портфелю вже. Стабільність розвитку економіки Закарпаття немало важлива в умовах сьогодення. Підтримка малого та середнього бізнесу – це і донати у бюджет, і створення додаткових робочих місць.